Через 6 років суд визнав активіста Сергія Стерненка все ж таки винним у справі про викрадення та катування. Мовиться про справу ще 2015 року, коли депутата Комінтернівської районної ради на Одещині Сергія Щербича начебто викрали. Мовляв, Щербича, тодішнього керівника райорганізації проросійської партії «Родина» в Одесі, потайки забрали Сергій Стерненко та Руслан Демчук. Сьогодні стало відомо, що суд визнав Сергія Стерненка винним у справі про викрадення і засудив до 7 років ув'язнення. Більше деталей далі у сюжеті. Сьогодні біля Приморського суду в Одесі зібралось чимало людей на підтримку радикала Сергія Стерненка. Рівно о 10 годині ранку розпочалося слухання по справі 6-річної давності про викрадення місцевого одеського депутата Сергія Щербича. Тоді, 6 років тому, Щербич заявив, що Стерненко його позбавив волі та катував у підвалі колишньої бази правого сектору в центрі Одеси. 7 років і 3 місяці позбавлення волі з конфіскацією майна. Дякую Венедиктовій, Татарову та Труханову за це рішення. Особливо подяка Зеленському. Ось такий допис з'явився на сторінці Стерненка після оголошеного вироку. Його обвинувачували у розбійному нападі, викраденні людини та незаконному зберіганні вогнепальної зброї, за що прокурори просили для Сергія 8 років позбавлення волі з повною конфіскацією майна. Стерненко не згоден з вироком та назвав цей вирок продиктованим Офісом генерального прокурора. Він заявив, що суддя спершу хотів винести виправдальний вирок. Минулої п'ятниці повинен був оголосити вирок. Минулої п'ятниці цей суддя, коли ми були тут, і в нього був написаний вирок, він не вийшов і його не оголосив. І я знаю, чому він його не оголосив. Тому що цей суддя написав виправдальний вирок, але на нього тиснула Ірина Венедіктова, Олег Татаров та Геннадій Труханов. І через це він безпрецедентно відклав оголошення вже написаного вироку, коли тут були учасники процесу. І він цей вирок переписав за ці дні. У якості обґрунтування свого рішення одним з названих фактів судді було те, що Стерненко негативно ставиться до партії, до якої належав викрадений, а саме довіряє справа мера Одеси Геннадія Труханова. Щодо продиктованого вироку свідчить інші факти. Суддя цитує свідка, якого в суді не допитували. Суд може обґрунтувати свої висновки лише на показаннях, які він безпосередньо сприймав під час судового засідання. Суд не вправі обґрунтовувати судові рішення показаннями, наданими слідчому, прокурору або посилатися на них. На підтримку активіста Сергія Стерненка приїхали народний депутат Гео Лерос, колишня виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. На акцію з'їхалися люди з усієї України. 7 років і 3 місяці ув'язнення присуджено за 2 статтями – розбій та незаконне зберігання зброї. А щодо звинувачування у викраденні людини, Стерненка звільнено від відповідальності через збіг терміну давності. До оскарження вироку активісту обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Аліна Гирюшна, новини «Правда тут».